Спалена і знищена вулиця Садова у Шестовиці. Обабіч дороги – півтора десятки одиниць розбитої російської техніки, а також тисячі снарядів і патронів. Ці КАМАЗи були завантажені паливом та боєприпасами, з яких обстрілювали навколишні села та сам Чернігів. З Шестовиці росіяни контролювали об'їзну міста та переправи на Десні за цим лісом. Там їх як мінімум тричі розбивала українська армія, а сама Шестовиця набула слави Чернігівської Чорнобаївки. За місяць, за підрахунками ОК «Північ», росіяни тут втратили 40% бійців та техніки. Очевидцем розгрому росіян на Садовій був Сергій Сердюк. Він каже, мирні жителі тоді не постраждали, а от росіянам дісталось добряче. Та кацапи, як миші розбивались, наші по грибам сиділи. Стрьомно було. Місцеві бачили тоді калюжі крові на позиціях росіян в людських городах. Закривавлені бинти, шприці та джгути і досі лежать на землі та в будинках, які зайняли окупанти. Тут у кімнаті росіяни облаштували собі медичний пункт. Ось ці граблі, до прикладу, використовували, аби тримати крапельницю. Бліндажі росіян, укріплені залишками вуличного туалету та їхня техніка, стояли на городі Валентина Андріївни. Машини стояли, оце на цибулі стояли, кругом. У дворі стояли ці русські. І два ряди через увесь город стояли, і тут ряд стояв. На цій фермі у російських військ був штаб. Нині тут розбиті російські гради, тигри, залишки касетних бомб, ось такі міни калібру 240 мм і сотні порожніх пляшок з-під горілки. Співвласник господарства Сергій Лугина розповідає, російське вторгнення завдало збитків не менше, ніж на 10 мільйонів гривень. Найбільші збитки не від розірваних боєприпасів, а від російського варварства та мародерства. Для прикладу, цей новий позашляховик окупанти розібрали буквально по запчастинах, а сільськогосподарську техніку знищували навмисне. Як ще казали тоді, Чернігівська область в цьому році сіяти не буде. Пообрізали повністю всю електроніку, а без цього взагалі нікуди не поїде, з місця не здвінеться. Я кажу, до руського міра і після руського міра. Після розгрому росіян у Шестовиці на вулицях розкидані снаряди та патрони різних калібрів. Є навіть парашутні міни для коригування вогню. При вистрілі зі ствола на певній висоті йде детонація, вона приводиться в дію за допомогою парашута. Вона на певний час зависає в повітрі, починається горіння і вона освіщає певну територію. Все це зараз прибирають рятувальники та поліцейські вибухотехніки. До Чернігова на підсилення прибули працівники ДСНС з 6 регіонів України. Знахідки дивують навіть рятувальників з Луганщини. Побачивши обсяг робіт, які в нас на Чернігівщині, вони були дуже здивовані. Велика кількість боєприпасів, велика кількість ворожої техніки. А вулиця Садова поступово повертається до мирного життя. Валентина Андріївна планує садити город біля згарища літнього будинку та згорілої російської МТЛБ. Цвіточки, вони живі, треба ж їх пополоти. Цибульку треба посадити, бо їсти хочеться. Клубничку вони пополола. Картошку треба садити. А саму вулицю з дерев'яним автоматом у руках патрулює 7-річний Єгор, який тепер мріє стати військовим. Це ти сам собі зробив автомат? Да. А для чого? Стріляти. По ком стріляти? По-русски. Андрій Тіток, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.